ранок у великому місті бажає доброго ранку всім, хто не спить о 6:30 і розпочинає новий день разом з телеканалом ICTV. Ми починаємо! Друзі, доброго ранку! Якось так непомітно промайнув березень, і сьогодні на календарі вже 1 квітня, четвер. Ми розпочинаємо ранок у великому місті на телеканалі ICTV. Друзі, в Україні заборонили облаштовувати парковки на тротуарах. Кабмін так вирішив напередодні. Водночас паркувальні місця на дорогах дозволяють облаштовувати лише суб'єктам господарювання. Майданчики для паркування обладнають паркоматами, платіжними пристроями та інформацією про спосіб оплати. А Кабмін також заборонив оплату послуг паркування готівкою. Номер автомобіля буде тепер зазначатися в паркувальному талоні, а для електромобілів передбачені спеціальні місця для паркування. Указ гарний, головне, що працював. Ну а тим часом в Україні розпочався сезон пожеж. Люди знову почали підпалювати суху траву. Вже згоріли сотні гектарів. І я нагадую, що минулого року це вже стало чималою проблемою. Вогонь ледь не дійшов до Чорнобильського реактора. Люди задихалися від диму. І тут питання, чи засвоїла Україна минулорічний урок? І що нам чекати цього року? Давайте дивитись в сюжеті Олени Огоновської в рубриці «Гаряча тема». Люди, що ви робите? В країні знову масово взялись палити суху траву. Україна знову у вогні. На Київщині лише за вихідні вигоріло 330 гектарів. За словами рятувальників, там не залишилось живого місця. На Черкащині полум'я перекинулось на два автомобілі. Ті вигоріли вщент. А на Волині через пожежі в екосистемах згорів дачний будинок та ще один пошкоджений. Кожного року статистика свідчить про те, що нас в геометричній прогресії збільшується кількість пожеж в екосистемах. Ці пожежі набирають значних розмірів, і для їх ліквідації треба вкладати багато енергоресурсів і людських ресурсів. У Державній службі з надзвичайних ситуацій сумно констатують, в країні починається новий сезон пожеж. На рятувальників і на всіх нас знову чекає пекло. Вітер розносить вогонь на великі території, ліквідовувати полум'я вкрай важко. Існує загроза того, що воно перекинеться на будинки. Дим від палаючих полів значно погіршує видимість на дорогах, кажуть рятувальники. Це, в свою чергу, призводить до ДТП. Жахливі наслідки для природи. Гине все живе. Ті, хто палюють траву чи сміття, мають розуміти, вони вбивають самих себе і оточуючих. От в кращому разі вони призводять до тимчасового погіршення стану здоров'я. А коли це концентрація вже відповідно суттєва, коли це інтенсивне задимлення, то це може призвести і до незворотних наслідків у здоров'ї людини, зокрема в лікарській онкології, і взагалі до смерті. Схоже, не всі зробили висновки, і багато хто просто забув торішнє пекло. На Житомирщині горіли цілі села, будинки знищені вщент. І за статистикою, 70% цих страшних пожеж спричинили самі люди, які спалювали суху траву. Горіло і у Чорнобильській зоні, вогонь підступався до АЕС. На щастя, цьому вдалося запобігти. Вітер вже розносив їдкий дим, ми просто задихались, особливо у містах. А пожежі минулого року, коли пів країни фактично було затимлено впродовж там 3 тижнів. І не тільки України. І цей дим сягав там і Європи, і інших країн, тому що затимлення було дуже суттєве. Невже Україна не засвоїла цей страшний урок? Торік депутати взялись вирішувати проблему. Посилили відповідальність за забруднення повітря, знищення чи пошкодження рослинності. Штрафи за такі порушення – від 3060 гривень аж до понад 150 тисяч. Та навіть позбавлення волі, залежно від ситуації та наслідків. У кожному випадку потрібно встановити, де відбувалося спалювання трави. Потрібно доводити, що воно не санкціоновано, що при цьому порушувався закон, що від цього спалювання було забруднення атмосферного повітря, як воно вплинуло на здоров'я оточуючих. Втім,
покарання є лише на папері, впевнені експерти. Посилення відповідальності не завжди прямо впливає на припинення палійства, каже адвокат Віталій Сопкович. Є багато варіантів, як цих штрафів зіскочити. Випадки притягнення до відповідальності, але мені здається, що ті випадки, вони, знаєте, вони більше для того, щоб показати, що ми щось робимо, та, а не для того, щоб сформувати таку практику, та, щоб люди не палили. Що ж буде далі, залежить від рішучості чиновників, від того, як працюватимуть правоохоронці та працівники екологічних органів. І, звісно ж, від погоди. Сказати про цей сезон доволі складно, тому що, з одного боку, ми фіксуємо чимало випадків і зараз пожеж, тому що, знову ж таки, березень, наприклад, в центральній Україні, на сході України, а посушливий. Все залежатиме від того, як реагуватиме та сама поліція на такі випадки. Чи будуть прецеденти притягнені до відповідальності людей, які вчиняють підпали? Чи вдасться Україні уникнути повторення торішнього пекла, покаже час. Якщо боротьба з паліями обмежиться лише посиленням відповідальності, а не притягненням до неї, то Україна горітиме і далі. Друзі, нагадуємо вам про електронну пошту на Укрнет, зокрема, мою адресу. Зараз бачите на своїх екранах pavel.rano.ictv@ukrnet. Пишіть. Про що поговоримо далі в ранку у великому місті? Чому окупований Крим засихає і хто насправді у цьому винен? Дізнаємось вже незабаром. Так, друзі, ну і як відсутність совісті і здорового глузду вбиває українців під час пандемії? Вже за мить, одразу після того, як в ефірі пролунають факти і реклама. Запорука гарного дня – це традиційний сніданок та ранок у великому місті. Перша ознака аристократичності – це вишуканий смак. Друзі, важлива тема. Окупаційна влада Криму звинувачує Україну в дефіциті прісної води на півострові. Більш того, оголошує про свої нібито плани подати судовий позов проти 3 громадян України, які нібито винні у тому, що сталося. Але, по-перше, насправді, хто винен в тому, що сталося? Чому виник дефіцит прісної води на півострові? І врешті-решт, яке майбутнє чекає на окупований український півострів? Усі відповіді на усі питання шукала та знаходила наша Роксолана Влог. Тож, давайте подивимось. Окупаційна влада Криму звітує перед Путіним. У нас все добре, вододефіцит на півострові ліквідовано. Усі радіють, Путін плескає в долоні. Такою хочуть бачити реальність окупанти. А такою вона є насправді. Водний колапс на анексованому Росією півострові вже близько. Нелегітимний глава Криму Сергій Аксьонов закликає економити воду вже зараз, аби вистачило влітку туристам. Хоч до кінця і не зрозуміло, як економити те, чого і так немає. Практично на території усього Криму воду подають за графіком. 7 років пройшло, і ми не бачимо ні одного інфраструктурного проєкту реального, який би набув би направ на вирішення проблем місцевих жителів. Експерти кажуть, саме тому окупаційна влада вигадує трюки на кшталт позовів до суду. Крайніми окупанти визначили 3 громадян України, яких звинувачують у гострому дефіциті прісної води. Мовляв, саме вони лобіювали і санкціонували перекриття Північно-Кримського каналу 7 років тому, який забезпечував 85% водних потреб Криму. Власне, за словами очільника Кримського окупаційного парламенту Володимира Константинова, позови чекають колишнього і нинішнього глав Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва і Рефата Чубарова, а також колишнього народного депутата Андрія Сенченка. Останній каже, мовляв, ці заяви – істерія.
Вони зараз лікають нас судами. Ну, по-перше, особисто мене вони не злікали. В них насправді все погано. Ейфорія, яку купили, практично захопивши Крим, ну це таке, знаєте, імперська бацила, вона є. Більше того, за словами Сенченка, такі спроби тиснути на Україну через суди нічого не дадуть. Вони щоразу будуть розбиватися у Женевську конвенцію 1949 року. І там чітко закладена норма, що у випадку окупації будь-якої території відповідальність за забезпечення життєдіяльності населення цієї території накладається на окупаційну владу. Все, крапка. Але тепер питання. Чому ситуація з водою у Криму настільки катастрофічна? Експерти кажуть, на це є дві причини. Перша – люди. Окупанти насправді не можуть вирішити питання забезпечення Криму водою в тих об'ємах, які потрібні для реалізації їх проєктів. Це в останню чергу це забезпечення водою місцевих мешканців, а в першу чергу це масове переселення колонізаторів з російської глибинки в Криму для зміни населення. Далі, безумовно, велика база військова, яка з членами родини, вже там приблизно 100 тисяч людей, які теж споживають воду. І незаконний так званий туризм. У 2020 році ситуація з водопостачанням у Криму стала особливо критичною. Невелика кількість опадів і малосніжна зима привела до посухи. Власне, погода і є другим чинником загострення ситуації, кажуть експерти. Зміни клімату, які спостерігаються в всьому світі, і найбільш активніше вони сьогодні спостерігаються на території України, в тому числі на території Автономної Республіки Крим. Ми бачимо, що проблема з кожним днем загострюється. Згідно з даними на сайті так званого Міністерства ЖКГ Криму, на мертвому обсязі знаходяться Сімферопольське і Загірське водосховища, а наближаються до вичерпання Балановське, Тайганське, а також Старокримські водосховища. Територія Автономної Республіки Крим, як ці говорили в минулому році, багато про це. Зникло дуже багато природних водних об'єктів, які там були десятиліттями і сотнями років. Стабільно втрачає свій рівень, а незабаром і зовсім може висохнути озеро Бугас неподалік Судака. Причому причиною цього навряд стали посухи. Проблема швидше у надмірному споживанні підземних вод. Нині така ж ситуація й на інших водоймах півострова. Фахівці кажуть, що окупаційна влада великою мірою сама винна у тому, що відбувається. Ці несанкціоновані буріння, незрозуміло, де і чому там бурять ці свердловини. Це коли там навіть в кар'єрах вилучається вода, потім це призводить до деградації цих екосистем. Коли націоналізовуються колодязі, націоналізовуються свердловини, незрозуміло, це політика. Замість того, щоб здійснювати якісь адаптаційні заходи і мінімізувати ці ризики, вони навпаки їх посилюють і збільшують. А тепер найцікавіше. Питної води для потреб населення на півострові достатньо. Ну, є статистика. От Крим кожного року отримує у вигляді поверхневих стоків приблизно 1 мільярд кубічних метрів води. Існує така норма споживання води. Фізіологічна. От я беру цю норму для Краснодарського краю, там наш, та ж сама кліматична зона. Тобто не ми її вигадували, це російська норма. Це 50 кубічних метрів води на рік. Це залізнична цистерна. І цього вистачає людині на побудову, на приготовлення їжі. Фахівці підтверджують, дефіциту питної води у Криму справді немає. А от проблеми з використанням такого нині цінного ресурсу багато. Питної води дійсно достатньо. Звичайно, є проблема в географії, тому що ці ресурси зосереджені нерівномірно і певним чином треба збалансувати. То якраз в цьому є величезна проблема, тому що ми бачимо ті військові водогони, які були задіяні, ті інші якісь методи транспортування цієї води, в тому числі по відкритій місцевості в літній період, коли величезна температура, жара, випаровування, і воно призводить до того, плюс інфільтрація, тому що ці тракти, вони не підготовлені, якраз призводить до того, що цей ресурс просто нераціонально втрачається і
Плюс потім на кранах ми бачимо, як люди отримують воду, ну, яку неякісну, яку не можна вживати. Нині позиція України незмінна. Вирішити питання водопостачання Криму може лише одне – деокупація півострова. Друзі, Україна отримає додатковий 1 мільйон доз вакцини. Про це заявив головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко. Він запевнив, що найближча поставка буде вже десь найближчими тижнями. Це 117 тисяч доз. А далі до червня траншами ми будемо отримувати решту вакцини. Це все в рамках міжнародної ініціативи COVAX. Також він розповів, які саме вакцини прийдуть в Україну. Це Covishield та AstraZeneca, так і китайський Sinovac. Загалом також ми нагадуємо, що Міністерство охорони здоров'я планує до кінця року вакцинувати до 60% дорослого населення. Так, спонсор, друзі, показу – торгова марка «Магнікор». Знижує ризик тромбозу. Так, друзі, поки триває насправді вакцинація в країні, на жаль, дуже повільними темпами. В деяких регіонах запроваджують більш жорсткі карантини, наприклад, в Києві. В Київ вводить з понеділка повний локдаун, і ці обмеження будуть діяти щонайменше до 16 квітня. Зокрема, столиця закриває всі школи та дитячі садочки, увесь громадський транспорт, іноземний метро працюватиме за спеціальними перепусками пасажирів, тобто виключно для перевезень працівників підприємств критичної інфраструктури. Керівники підприємств мають відправити співробітників на дистанційну роботу або кому можливо надати відпустки. Ну і заклади громадського харчування так само зможуть працювати тільки на винос чи на доставку. І більш того, попереду на киян можуть чекати навіть більш жорсткіші обмеження. У СМІ не виключають навіть запровадження комендантської години, але зараз влада каже, що про це зарано говорити. Тож бережіть себе, будь ласочка, тому що ця хвиля ковіду, вона є, можливо, найнебезпечнішою. Ну і також в продовження теми. За інформацією експертів компанії Checkpoint, яка займається кібербезпекою, з початку 2021 року у так званому Даркнеті з'явилися вже тисячі оголошень про фейкові вакцини від COVID-19, про підроблені негативні тести від COVID-19, а також про фальшиві документи щодо вакцинації від COVID-19. Ну, сумна, але пропозиція з'являється, коли є попит. І чому не варто, наприклад, купувати фейкові довідки і яким у цього можуть бути наслідки? Усі подробиці збирала наша Альона Нестеренко, тож давайте подивимось. За більш як рік пандемії на COVID-19 захворіли понад 128 мільйонів людей. По всьому світі майже 3 мільйони померли. В Україні станом на 31 березня 2021 налічується понад 1 мільйон і 600 тисяч інфікованих, померли більше 32 тисяч людей. І це лише за офіційними даними. Та якщо вас не вражає суха статистика, подумайте, а що коли ви або ваші близькі до неї доєднаються. Коронавірусу все одно кого заражати. Він не шкодуватиме ані вас, ані ваших батьків чи дітей. Коронавірус вражає людей різного соціального статусу, тож гроші не гарантія одужання. Тим не менше, у квітні 2020-го мер Києва Віталій Кличко розповів, що лише одна доба у стаціонарі може обійтися від 5 до 15 тисяч гривень. По ідеї, витрати на лікування має покривати держава. А якщо у медичному закладі не вистачить необхідних препаратів, кисневих концентраторів і кисню, апаратів штучного дихання і, власне, ліжко-місць. Їх вже не вистачає. Тож мова не просто про спорожнілі кишені і навіть не про відновлення здоров'я, а про боротьбу за життя. Та попри всю очевидність небезпеки коронавірусу, досі є ті, хто ставить під удар себе та оточуючих свідомо. Заради удаваного комфорту, спускаючи маску на підтримку,
підборіддя або фото у соцмережах із закордонної відпустки, купуючи підроблені негативні ПЛР-тести. За інформацією експертів компанії Checkpoint, що займається кібербезпекою з початку 2021 року, у Даркнеті з'явилося понад 1000 оголошень про продаж фейкових антиковідних вакцин, підроблених негативних ПЛР-тестів, а також довідок нібито про наявність щеплення від COVID-19. Та хіба фальшиві документи користуються попитом? Насправді до махінацій можуть вдаватися навіть турагенції. Ми з моєю подругою шукали тур в Єгипет на відпочинок на 7 днів і звернулися до турагенції, тому що оскільки в Єгипет дозвіл в'їжджати тільки з негативним ПЛР-тестом, ми думали, що це буде максимально безпечний і комфортний відпочинок. Втім, на наше здивування, турагентка запропонувала нам за 1200 гривень зі знижкою в 100, здається, чи в 50 гривень придбати ПЛР-тест уже негативний. Навіщо вам ризикувати, а раптом вам попадеться позитивний тест? Ніби це тестування, як якась лотерея. Дарина розповідає, через недобросовісність турагенції від відпустки довелося відмовитися. Це означає небезпеку для мого здоров'я. Наскільки я можу вільно почуватися в літаку, наскільки я можу вільно почуватися в готелі, знаючи, що якісь люди зі мною поруч можуть їхати з відверто фальшивими тестами. Ймовірно, навіть зараз хтось, дивлячись цей сюжет, може подумати, мовляв, що тут такого купити можливість відпочити за кордоном за умови нормального самопочуття або перестрахуватися, раптом відчуєте легке нездуження перед подорожжю, не пропадати ж квиткам та путівці. Пояснюємо на пальцях, чому підроблений ПЛР-тест не просто безвідповідальне рішення по відношенню до інших, а й ведмежа послуга самому собі та повна відсутність здорового глузду. Для тих, кого не мучить совість, статтею 358 Кримінального кодексу України передбачене покарання. Йдеться про штраф до 17 тисяч гривень для тих, хто підробляє і розповсюджує фальшиві документи, та штраф 850 гривень для тих, хто ними користується, або арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі на строк до 2 років. Окрім того, ті, хто купують підроблені довідки про вакцинацію від COVID-19 або негативні ПЛР-тести, є порушниками правил та норм, встановлених з метою запобігання і боротьби з інфекціями. Тобто, відповідно до статті 325 Кримінального кодексу України, нестимуть відповідальність. Штраф від 17 до 51 тисячі гривень або арешт на строк до 6 місяців чи обмеження або позбавлення волі на строк до 3 років. І це без відшкодування витрат на лікування тим, кого заразила людина. Дина з COVID-19, що мала підроблений негативний ПЛР. Якщо це довести, що саме цей збудник, ця особа, яка була інфікована, придбала цей негативний тест, сіла в літак, заразила весь літак цією інфекцією, і буде доведено про те, що були завдані майнові матеріальні збитки цим потерпілим особам, то це так, дійсно, ця особа буде нести кримінальне покарання і навіть буде застосовані цивільні позови в рамках кримінального провадження до тієї особи, яка була винна в цих діяннях, яка заразила весь літак цією інфекцією. Адвокат Андрій Білицький зазначає, довести таке правопорушення складно, та не варто забувати про закони інших країн, в яких існує відповідальність за підроблені паспорти вакцинації та фейкові негативні ПЛР-тести. Такі дії можуть обернутися скандалами міжнародного масштабу. Країни Європи і без того нині посилюють правила в'їзду для іноземців. Пандемія коли-небудь завершиться, а от чи вдасться Україні повернути репутацію, якщо підроблені документи стануть поширеним явищем, невідомо. Та навіть якщо опустити фактор ймовірності покарання, лікарі застерігають у жодному разі не купувати фальшиві ПЛР-тести та довідки про нібито наявність щеплення від коронавірусу. Це може зіграти злий жарт із самими ковід-дисидентами. Пацієнти зараз їдуть або в Єгипет, або на Мальдіви, або в інші країни, або в Африку, куди вони можуть летіти. Там медицина, на щастя, чи на жаль, вона не є настільки потужна,
щоб вона забезпечила, то повністю гарантувала таке якісне лікування ковіду. Так? Тому пацієнт сам себе наражає просто на дуже серйозну небезпеку. Вже давно необхідно визнати, коронавірус не стає менш небезпечним, якщо ви в нього не вірите або недооцінюєте його небезпеку. На тлі жахаючих цифр інфікування та смертності лікарі радять не ризикувати, залишатися вдома і дотримуватися жорсткого карантину. На кону ваше життя. Друзі, ще важлива історія. З 1 квітня в Україні зростає пенсійний вік для жінок. Тепер на заслуж... Я так розумію, що це не жарт. Ні, насправді це не жарт. Це було передбачено заздалегідь. І ця норма вступає в силу просто зараз. Тепер на заслужений відпочинок вони йтимуть у 60 років. Але в цьому віці зможуть йти на пенсію жінки, у яких стаж роботи становить не менше, ніж 28 років. І цей показник буде потроху зростатиме. Наприклад, через 7 років у 2028 році. Для того, щоб піти на пенсію, потрібно буде пропрацювати не менше, ніж 35 років. Але якщо комусь не вистачатиме стажу, то його можна буде докупити. Один рік коштує понад 30 тисяч гривень. Слухай, цікава опція докупити стаж. Навіть не чув раніше про таке. Ну, але чув, знаєш, про що? Про те, що в чай інколи додають навіть масло і сіль. Тільки вдумайся. Ти впевнений, що саме в чай, а не на хліб? Ні, точно в чай. Це тибетський чай, який називається по-ча. Але я, якщо чесно, не ризикнув би таке спробувати, я більш за класичні смаки. Друзі, а про що ми будемо розповідати вам далі? Ну, зокрема, коли і чому релігія зі справи особистої стає справою державною? Як у Росії об'єднали ядерну фізику та богослов'я? В нашому сюжеті незабаром. Також поговоримо, чому криваві режими в захваті від Путіна, але все це станеться одразу після фактів та реклами, так що дочекайтеся. Благородство. Якість гідна королів. Це традиційний сніданок та ранок у великому місті. Друзі, ми кажемо доброго ранку тим, хто щойно прокинувся і приєднався до нас. У нас триває ранок у великому місті на телеканалі ICTV. Паш, ти, до речі, знаєш, я думав раніше, що англійці, вони такі стримані, виважені. Виявляється, вони ще ті балакуни, і у них навіть є спеціальний термін, називається small talk, тобто розмова з чужою для тебе людьми. От просто продавець з покупцем можуть ні з того, ні з цього почати спілкуватися. Ну, в кожній черзі у нас коїться саме small talk, друзі. А у нас не small talk. Ось питання, чи підкорюється квантова фізика законам Божим? Чи впливають розташування зірок, наприклад, на міжнародні перемовини? Ну, звичайно, кожен може вірити у все, що завгодно, доки це не зачіпає інтереси та безпеку інших. Проте, наприклад, у Росії питання віри не є приватною справою. Це державна справа, і які все це має є наслідки, дізнавався наш Костянтин Гнатюк у своїй авторській рубриці «Ото таке». Те, як в Росії священники освячують ракети, як облітають лісові пожежі з іконами, чи молитвами виганяють коронавірус, вже давно стало предметом численних жартів та мемів. Ніяким чином не хочу зачепити почуття вірян. Віра – це добре і часом справді творить дива. Але ж закони фізики та здорового глузду ніхто не відміняв. Як кажуть, на Бога сподівайся, але сам не схиб. Та в Росії, видно, всерйоз вирішили компенсувати брак знань та спеціалістів надприродні силами.
Є такий престижний колись навчальний заклад МІФІ – Московський інженерно-фізичний інститут. Нині він називається Національний дослідницький ядерний університет МІФІ. Як ви самі розумієте з назви, його профіль – це ядерні дослідження. Однак у 2012 році вчена рада МІФІ вирішила відкрити у державному навчальному закладі кафедру теології. Хто не знає, теологія – це вчення, предметом пізнання якого є Бог і все, що з ним пов'язано. Наукова спільнота Росії намагалася протестувати. Вчені підписували звернення та петиції. Науковці вказували, що досліджувати стик фізики та релігії – це, звісно, цікава соціально-гуманітарна практика. Однак робити це потрібно поза стінами державного навчального закладу. Але на думки науковців ніхто не зважав. Та й у вченої ради МІФІ, думаю, особливого вибору не було. Оскільки вже на той момент російська влада впевнено взяла курс на схрещення духовного та наукового. Кафедра теології в МІФІ і досі прекрасно себе почуває та нікуди зникати не збирається. Ось її сайт. І щоб взагалі не виникало питань, чиї інтереси вона обслуговує, згори ще й причепили смугасту стрічку. Успіх з МІФІ надихнув Руську православну церкву та Кремль продовжити експеримент над здоровим глуздом. У 2015 році теологія, тобто вчення про Бога, в Росії офіційно визнали наукою. У чому тут парадокс? Будь-яка наука базується на розрахунках, експериментах та дослідах, чисталих і чітких правилах, будь-то фізика, математика або філологія. А теологія, чи іншими словами богослов'я, це скоріше сфера філософії. Сам предмет досліджень неможливо роздивитися, виміряти чи описати. Все, що ми знаємо про Бога, це уявлення людей, накопичені за кілька тисяч років. Але не більше того. Та на такі дрібниці в Росії не зважають. У 2017 році там вперше захистили дисертацію з теології. Декан Богословського факультету Православного Свято-Троїцького університету протоієрей Павел Ходзінський отримав ступінь кандидата наук. Метод його наукового дослідження став опис його особистих спостережень та релігійних переживань. Наскільки це науково, судіть самі. Ще раз наголошую, мова зараз не про віру як таку, а саме про спробу представити богослов'я як точну матеріальну науку. Та це не кінець історії. Днями дно пробили в Російському університеті Дружби Народів. Там, в Інституті підвищення кваліфікації та перепідготовки персоналу, що при університеті, спробували запровадити навчальний курс з астрології. На сайті вишу вказали, що курс астрології – це можливість увійти в резонанс з ритмами космосу, які диктують все, що відбувається з нами та зі світом. В університеті пояснили, що курс вирішили заснувати на підставі аналізу пошукових запитів у інтернеті. Мовляв, астрологією жваво цікавляться. Однак в РУДН не стали йти до кінця, як колись у МІФІ. Через протести курс астрології скасували. Що ж, тепер, очевидно, наступним кроком стане вивчення культу вуду чи рунічних практик у російських військових академіях. Ото таке. Друзі, маємо цікаву новину. У Римі затримали двох підозрюваних у шпигунстві на користь Росії. Йдеться про старшого офіцера ВМС Італії та військового співробітника російського посольства в Римі. Обох затримали під час таємної зустрічі, коли італієць передавав власне документи в обмін на гроші. Тим часом глава МЗС країни повідомив, що Рим вийшли двох росіян, які, на думку італійської сторони, власне, пов'язані зі справою про шпигунство. Я лише хочу відмітити, що це вже не перший випадок з російськими шпигунами. Нещодавно розгорівся скандал у Болгарії, де також затримали підозрюваних у шпигунстві на користь Росії. Ну так, Росія продовжує шпигувати за усіма країнами Євросоюзу, навіть за тими, які щонедавно вважалися її, так би мовити, адвокатами всередині Європейського Союзу, і продовжує товаришувати з режимами, які є насправді людожерськими. Наприклад, 1 лютого у М'янмі стався військовий переворот, там військові встановили справжнісіньку хунту і вже вбили більше 400
400 громадян своєї країни, які вимагали, щоб демократично обрана влада повернулася до керування державою. Більш того, нещодавно Збройні сили М'янми святкували свій день народження, вбили в цей день більше 100 людей, 100 протестувальників. Але ж на це свято в М'янму прибула дуже поважна, так би мовити, делегація з Російської Федерації. Що про це варто знати, розповідатиме наш Юрій Мацарський. Нет такого людоеда, такого гнусного тирана и убийцы, с которым Кремль бы не мог найти общий язык. Как только где-то на планете появляется сила, стремящаяся к подавлению свободы, к жесткой диктатуре и бесконечному авторитарному правлению, путинская банда тут же кидается туда с распростертыми объятиями. 1 февраля несколько высших офицеров армии Мьянмы взяли в заложники представителей правительства и парламента страны, объявили чрезвычайное положение и назначили самих себя верховными правителями государства. Их действия поддержали остальные военные, которые стали фактически участниками антиправительственного заговора. В общем, полковники и генералы поступили именно так, как всегда и везде ведут себя хунты, группы заговорщиков, узурпировавшие власть. Власть обычно в собственных шкурных интересах. Они арестовали законно избранное правительство и взяли всю полноту власти в собственные руки. Народ Мьянмы, который десятилетиями жил под властью таких вот военных хунт и лишь 5 лет назад добрался до относительной, но все же демократии, переворот в массе своей не принял. На улицах городов начались столкновения протестующих с полицией и армией, активистов начали арестовывать или убивать прямо на улицах. К концу марта счет погибших шел уже на сотни. При этом узурпаторы старательно делают вид, что у них все под контролем, и именно они были и остаются хозяевами положения. Несмотря на продолжающиеся столкновения и льющуюся кровь, представители хунты решили даже не отменять парад в честь главного своего праздника – Дня вооруженных сил. На парад, как водится, пригласили высоких представителей из соседних и не только стран, но на приглашение эти мало кто откликнулся. А если и откликнулись, то прислали каких-то не очень значительных персонажей, вроде третьих секретарей посольств или заместителей военных атташе. Все-таки мараться тесными связями с убийцами собственного народа, даже близким партнерам хунты, все еще как-то совестно. Единственным, кто вообще не постеснялся продемонстрировать на весь мир приятельские отношения с хунтой, оказались российские чиновники. Они прибыли в Мьянму большой представительной делегацией во главе с целым заместителем министра обороны Александром Фоминым. Этот заместитель терся рядом с главой хунты и вручил ему какие-то подарки от своих московских хозяев, за что был удостоен похвалы перед телекамерами. Узурпаторы похвалили россиянина за старания и назвали российскую верхушку своими добрыми друзьями и проверенными партнерами, с которыми намерены укреплять и углублять сотрудничество. И в этом, в общем, нет ничего удивительного. Нет на свете ни одного мерзавца, с которым Кремль не захотел бы укреплять и углублять сотрудничество. Уголовник Янукович получал миллиарды из Москвы под ничего не стоящее честное слово. Бандит и садист Лукашенко построил свою тиранию почти целиком за российский счет, перепродавая на Запад по реальной стоимости отпускаемые Москвой по льготной цене нефть и газ. Талибан, Хизбалла, представители вот уже 10 лет уничтожающего собственный народ сирийского правительства, все они частые и желанные гости Кремля. Их выгода от тесной дружбы с Москвой понятна и объяснима. Путинская свора заваливает своих союзничков деньгами, оружием, политической и дипломатической поддержкой, защищает, пользуясь правом вето, от санкций Совбеза ООН, помогает легализовать преступные капиталы и вообще бог знает, что еще творит.
А взамен Кремль получает то, что ему никогда не даст ни одно уважающее себя правительство, ни одной цивилизованной страны. Безусловную поддержку всех, даже самых диких авантюр. Признание Москвы столицей, на которую все эти Лукашенки и талибы готовы равняться, и интересы которой готовы защищать пуще своих собственных. Грубо говоря, обнимаясь с убийцами и людоедами, Кремль меняет свои дешевые кредиты, нефть, газ, ракеты и дипломатическую поддержку на признание собственной важности и значимости. Ну и еще эта тесная дружба возможна потому, что дружить с убийцами могут только убийцы. А уж в делах заплечных Путин может дать фору, наверное, уже всем своим злодейским международным партнерам. Паш, ти пам'ятаєш, як у 2020 році онук Єлизавети II, принц Гаррі та його дружина Меган Маркл, вони відмовилися від королівських обов'язків і заявили, що будуть працювати? Так, а чому ти про це згадав? Так от, нарешті принц Гаррі виконав обіцянку і влаштувався на некоролівську роботу. Він тепер працює у компанії, яка займається психологічною підтримкою. Ага, ну тобто, може, тобто, натренувався на дружині, так? Так, так, так. Друзі, є у нас для вас важлива новина, і вона стосується безпосередньо нашої країни. Європейське командування армії США, воно провело війська у найвищий рівень боєготовності. Все через загострення ситуації на Донбасі та концентрацію російських військ поблизу кордону з Україною, повідомляє New York Times. За оцінками Пентагону, в області, в областях, які межують з Україною, Росія прикинула додатково майже 4 тисячі військовослужбовців і бойову техніку. Як напередодні в парламенті заявив головнокомандуючий Збройних сил України Руслан Хомчак, підрозділи армії агресора концентруються у Ростовській, Брянській та Воронезькій областях. Там вже сконцентровано 28 батальйонних тактичних груп і найближчим часом очікується прибуття ще 25 тактичних груп. Насправді варто пам'ятати, що війна триває. Друзі, ну а я хочу вас запросити на наш YouTube-канал, на YouTube-канал телеканалу СІТВ. Там зібрані усі випуски «Ранку у великому місті», окремі сюжети. Якщо ви раптом прокинулись пізніше і хочете переглянути випуск чи сюжет, це все можна зробити на нашому YouTube-каналі. Так, друзі, а далі будемо розповідати про те, хто в 20-му столітті продавав КДБ найбільше таємниці ЦРУ та як зрадника зрештою спіймали. А також поговоримо про життя в окупації під час пандемії. Скоро у сюжеті спецпроекту «Радіо Свобода» Донбас Реалії одразу, друзі, після фактів. Тож, дочекайтеся. Робимо ваш ранок вишуканим. Друзі, а ви знали, що за дослідженнями японських вчених, якщо їсти м'ясо 2-3 рази на тиждень, то рухливість і ясність розуму можна зберегти аж до старості, Паша. Я тобі дуже невеганське відповім, мені дуже подобається цей план. Друзі, коли світ стає на паузу, заряджайся м'ясилою. Мортадельки – м'ясні батарейки від Глобино. Друзі, напередодні це сталося, але це варто вам знати. В Україні зросли деякі штрафи для водіїв. Зокрема, це стосується водіння авто з брудними номерами. Якщо раніше штраф за їзду з номерами, які не можна розпізнати, становив 170 гривень, лише то тепер за таке порушення доведеться заплатити 850 гривень. Саме така санкція загрожує порушнику, який попадеться патрульним вперше. При повторному зауваженні порушнику доведеться сплатити вже 1700 гривень. Крім того, водію можуть присудити до 40 годин громадських робіт. Тож, друзі, будь ласка, слідкуйте за станом свого авто та за станом своїх номерних знаків.
Друзі, ну а про що поговоримо далі? Борги, кохання, жадібність та доступ до державних таємниць. Ось він, рецепт зрадника, якого навіть не треба вербувати. Хто продавав Москві найбільші таємниці ЦРУ? Та як зрадника, зрештою, впіймали, як завжди дивимося у нашій рубриці «Шпигунські історії». «1991 рік. Офіцера контрозвідки ЦРУ Олдріча Еймса вдруге викликають на допит. Цього разу із використанням детектору брехні. Еймс нервує, але намагається не показати виду. Тест проводять його колеги з ЦРУ, тому допит перетворюється на дружню розмову. І хоч поліграф показує, що Еймс бреше, відповідаючи на деякі питання, колеги закривають на це очі. Ну що такого може наробити цей простий хлопець? Тільки згодом вони дізналися, що відпустили шпигуна, який працював на Москву та зливав імена найкращих західних агентів. Але що спонукало Еймса зрадити батьківщину? У 1982 році одружений Еймс закохався у Марію Дель Росаріо Касас Дюпуї. Вона працювала аташе з культури у посольстві Колумбії та була інформатором ЦРУ. У них зав'язався бурхливий роман. Через рік Еймс наважився розлучитися зі своєю дружиною, щоб одружитися на коханці. Він відчував провину, тому під час розлучення пообіцяв колишній, що візьме на себе всі їхні спільні борги та буде виплачувати їй щомісячні аліменти протягом 3 років. Мова йшла приблизно про 46 тисяч доларів. І хоч Еймс і служив у ЦРУ та отримував близько 60 тисяч доларів на рік, цих грошей на життя і покриття боргів колишньої дружини не вистачало. Саме тоді він почав замислюватись про додатковий дохід. У квітні 85-го року Еймс врешті наважився реалізувати план, який виношував вже деякий час. Він вирішив скористатися тим, що брав участь у вербуванні радянських дипломатів. Еймс через посередника передав ці дані Москві та натякнув, що готовий співпрацювати. За свої послуги він попросив 50 тисяч доларів. У КДБ погодилися на його умови та досить швидко передали гроші. Згодом Еймс розповідав, що спочатку планував розрахуватися з боргами і більше не працювати на Радянський Союз. Але його спокусив смак легких грошей, та він продовжив надавати Москві надсекретну інформацію. Еймс почав жити на широку ногу. Колеги помічали, що раніше він носив дешевий одяг, а тепер хизується костюмами, які були пошиті на замовлення. Він легко купував те, що коштувало більше його місячної зарплатні. А коли Еймс придбав дім за півмільйона доларів готівкою, у ЦРУ його викликали на розмову. Але чоловік пояснив, що це гроші його дружини, нібито вона із заможньої сім'ї. Як не дивно, але пояснення Еймса цілком задовільнило його роботодавців. І він продовжив передавати Москві імена агентів, які працювали на ЦРУ та МІ-6, і зливати плани секретних операцій. Шпигунська мережа ЦРУ в СРСР почала зникати на очах. У США розуміли, що це не випадково, але спочатку підозрювали, що у штаб-квартирі ЦРУ встановлені радянські прослуховуючі пристрої. Коли ж стало зрозуміло, що у розвідці працює зрадник, підозра пала на колишнього співробітника ЦРУ Едварда Лі Ховарда, який теж передавав американські секрети КДБ. Та згодом американці втратили ще 3 шпигунів, про яких Ховард не знав. І стало ясно, що витік інформації йшов не тільки через нього. Еймс почав нервувати та призначив термінову зустріч зі своїм куратором. Еймса турбувало те, що КДБ заарештувало одразу декількох агентів. Такі речі роблять поступово. А провал цілої агентурної мережі викликає підозру та вказує на те, що її видав зрадник. Тобто КДБ підставило свого інформатора. Куратор відповів, що в Москві це розуміють, але наказ заарештувати виданих Еймсом агентів надійшов з самого верху. І хоч співпрацювати з КДБ далі було надто небезпечно, та Еймс продовжив передавати Москві секрети американців. Розвідки. Після кожної зустрічі зі своїм куратором він ніс додому від 20 до 60 тисяч доларів. Діяльність Еймса призвела до того, що ЦРУ на деякий час призупинило вербувати агентів у СРСР, побоюючись, що їх неминуче зіллють КДБ. Нарешті у 1993 році почали негласно стежити і за Еймсом. Прослуховуючи його будинок, агенти ЦРУ почули, що він має передати якусь інформацію Москві.
Згодом вони знайшли у його баку для сміття зашифровані переписки із куратором. 21 лютого 1994 року Еймса та його дружину заарештували. Олдріч Еймс визнав себе винним у шпигунстві на користь СРСР. Він погодився на щиросердне зізнання, аби виторгувати 5-річний термін ув'язнення для своєї коханої дружини Марії, яка була його спільником. Однак сам Еймс отримав довічне ув'язнення. За 9 років співпраці Москва заплатила йому більше 4,5 мільйонів доларів. За це він видав імена понад 30 агентів, щонайменше 4 із них стратили. Також Еймс розкрив подробиці близько 100 таємних операцій ЦРУ. Олдріч Еймс продав Москві майже рекордну кількість західних агентів. Та все ж першість у цьому належить агенту ФБР Роберту Хенсону. Він шпигував на користь Москви 22 роки. Але про це іншим разом. Далі буде. Друзі, ну, як ви розумієте, в мене тут цілком вистачає інгредієнтів для того, щоб приготувати щось на кшталт сніданку, тож слухайте зараз Сергія, що він там буде розповідати. Буду я розповідати теж на тему їжі, поки Паша готує. Україна подала номінаційне досьє для включення борщу до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Я сподіваюся, це не перший квітневий жарт, так? Документ складається з понад 700 сторінок, де зібрано усі необхідні докази для того, що борщ походить саме з України та тісно переплетений з українською культурою. На розгляд заявки може піти 2 або й 3 роки, друзі, ось так довго мають перевіряти інформацію, чи дійсно борщ український. Протягом цього часу Україна має продемонструвати, що борщ дійсно є цінністю нашої держави. Проводити різні фестивалі борщу, ввести, наприклад, День борщу та навіть розробити телепрограми про борщ. Я вам чесно скажу, я навіть не проти таку телепрограму ввести. Це і є, власне, додаткові важливі кроки, які має зробити наша країна, щоб отримати ось такий от гарний позитивний результат щодо борщу. Коли світ стає на паузу, заряджає сім'я силою. Мартадельки, смачні батарейки від Глобіно. Друзі, ну а далі я вам розповім про чоловіка з індонезійського острова Ява, який став справжнім героєм у боротьбі за довкілля. Йому 69 років, і за 24 роки свого життя він самостійно висадив понад 11 тисяч дерев, тільки вдумайтесь, і перетворив безплідні пагорби на справжні зелені ліси. І коли він тільки взявся до роботи, люди дійсно вважали його трохи божевільним, а зараз вони йому вдячні. Як змінилася їхня думка. Посадження чоловіком дерева допомагають утримувати ґрунтові води і, власне, запобігають ерозії ґрунту. Крім того, зараз там з'явилися свої водойми, які забезпечують водою кілька сусідніх сіл. Якщо раніше місцеві фермери збирали урожай лише один раз на рік, то зараз ліси забезпечують їм 2, а то й 3 врожаї на рік. Ось такий справжній індонезійський герой. Друзі, після невеличкої паузи будемо вам розповідати про історію грандіозного банкрутства і порятунку цирку Дю Солей. Чи відродиться всесвітньо відоме шоу після пандемії ковіда? І також поговоримо, чим небезпечна робота в таксі, що робити з п'яними пасажирами. Про це все розкаже особисто водій таксі. Це вже зовсім скоро станеться, одразу після реклами. Дочекайтеся. Ідеї великого міста. Друзі, вітаємо. Це ранок у великому місті. 8:15, і ми продовжуємо на ранковий ефір. У нас є для вас кілька історій, які, на нашу думку, заслуговують на вашу увагу. Наприклад, до речі, я прочитав нещодавно, що у Сполучених Штатах є навіть окремий музей прання, і там зібрані усі пральні машини, починаючи від найпершої. Слухай, насправді це цікава історія. Я дуже люблю займатися тим, щоб порівнювати різні винаходи.
народу, якими вони були колись, якими стали зараз. Це як історія зі схудненням до і після, так би мовити. Я знаєш, є деякі речі, щодо яких ти зовсім не хочеш, щоб вони ставали історією. Наприклад, цирк Дю Солей. Можливо, ви коли-небудь чули про нього неперевершені вистави. Талантливі люди з усього світу, які працюють разом, але потім прийшла пандемія і ледь все не зруйнувала. Як рятували цирк Дю Солей, далі у нашому наступному сюжеті. Шоу, яке народилося з однієї вуличної трупи і перетворилося на феєрію, яка захопила весь світ. Цирк Дю Солей – дитяча мрія, яка принесла її засновнику мільярди і визнання, а потім рухнула в одну мить і стала банкрутом. Чи повернеться велике шоу? Дивіться в бізнес-історіях. Хлопчик з канадської провінції Гіла Ліберте завжди мріяв про цирк. Згодом заради казкового світу вуличних розваг він кинув юридичний коледж і почав заробляти, жонглюючи і граючи музику просто неба. Утім, у 1979 році в Гі не залишилося в кишені ані копійки. І хоча юнак намагався заробляти гроші, працюючи на електростанції, в його серці жив цирк. Познайомившись ще одним мрійником, артистом Жилем Стекроа, він заснував першу власну трупу ходулістів. У 1984 році вони уклали перший контракт на 1,2 мільйона канадських доларів на організацію свята в Квебеку. Гі поставив сенсаційну на ті часи програму під назвою «Цирк Дю Солей», яка вже скоро змінила світ цирку. Група «Цирк Дю Солей» в розважальному бізнесі майже 40 років. Вистави цирку відвідали понад 180 мільйонів глядачів в 60 країнах. З перших днів існування «Цирк Дю Солей» відмовився від залучення для вистав тварин. Творці всесвітньо відомих шоу розширили свій профіль до створення мультимедійної продукції та тематичних парків. Канадський цирк «Дю Солей» одразу справив справжній фурор. Вже через 6 років після заснування він гастролював по США і виступав в Лондоні і Парижі. А у 1995-му відкрив резиденцію в Амстердамі. Вже на цей час за рік цирк заробляв 110 мільйонів доларів. А ще через 5 років статки зросли до мільярда доларів. Я завжди мріяв залучити в цирк кращих талантів світу, і ця мрія все ще жива. Я сподіваюся, що студія і далі стане будинком для творчих людей з усього світу. Кожен з них важливий для того, що ми робимо. Вони заслуговують усіляких похвал. Попри хороші показники, у 2015 році у цирку почався спад. Хоча на той час вистави відвідували приблизно 10 мільйонів чоловік, не всі вони були прибутковими. Компанії довелося скоротити 400 співробітників з 5 тисяч, а вже скоро Гіла Ліберте продав контрольний пакет акцій цирку Дю Солей. Утім, зберіг за собою 10% акцій і право приймати участь в долі шоу. Вже у 2020 році світ сколихнувся від новини про те, що легендарний цирк Дю Солей визнав себе банкрутом. Це відбулося через 3 місяці після того, як компанія закрила виставки і тимчасово призупинила виробництво своїх шоу, повідомляє CNN. Було звільнено 3,5 тисячі персоналу, тобто 90%. Борг компанії склав близько 900 мільйонів доларів. Казковий світ цирку було зруйновано карантинними заходами COVID-19. Останні 36 років цирк Дю Солей був дуже успішною прибутковою організацією. Утім, з нульовими доходами після примусового закриття усіх наших вистав через COVID-19 менеджменту довелось діяти рішуче, щоб захистити майбутнє компанії. У травні 2020 року місію порятунку цирку Дю Солей на себе взяли уряд канадської провінції Квебек, а також 3 приватні інвестори.
На відродження пообіцяли виділити 300 мільйонів доларів. Утім, ще півроку компанії було не до вистави веселощів. Умови угоди постійно змінювалися. Поки контроль над нею не перейшов від американської TPG Capital і канадського пенсійного фонду Квебека до трьох інших кредиторів. Нові власники цирку «Дю Солей» оголосили про намір вкласти 375 мільйонів доларів на оновлення репертуару циркової трупи. А от продавати активи компанії і змінювати керівництво не стали, повідомляє CBC News. Хоча порятунок всесвітньо відомого цирку сколихнув світ так само, як і його банкрутство, великих планів з відновлення на 2021 рік нове керівництво не має. Побалують глядачів лише невеликою кількістю вистав. Свою роботу на 100% відновили шоу в Китаї і Мексиці. Основний же план відродження спрямований на 2022 рік. Шоу продовжується. Відчуття реальності. Друзі, далі у нас доволі цікава тема. Скільки можна заробляти, працюючи у таксі? Чому таксисти найкраще розбираються у політиці? Про все це поговоримо, власне, із водієм таксі просто зараз. Добрый день, меня зовут Дмитрий Крупицкий, мне 50 лет, я работаю водителем такси в Киеве. Дмитро Крупицький, водій таксі, знає, що робити з п'яним пасажиром. Розкаже про небезпеку під час роботи. Що треба для того, щоб почати працювати в таксі? Щоб почати працювати в таксі, потрібно водійське удостоверення і бажання. Ну, хорошим таксістам треба любити це діло. Скільки можна заробити, працюючи водієм таксі? Водитель таксі зараз заробляє від 800 до 1000 доларів при хорошій роботі. Забуті речі стають вашими? Я лично все віддаю. І для цього є комунікація з диспетчером. Чим небезпечна робота в таксі? Робота в таксі безпечна, якщо ти розбираєшся в людях, любиш свою роботу, професіонально відносишся до цього діла. Як швидко ви втомлюєтесь від водіння? 10-12 часов – це нормально. Нормальний графік для роботи водителя. Під час перевезення пасажирів зламався автомобіль. Ваші дії? Либо диспетчер заміняє автомобіль, либо якщо є час у пасажира і можливість відремонтувати, у мене пробивалось колесо, ремонтувався на місці. Чи погрожували вам на роботі? Це було на Пасху года 3 назад, просто подсели в автомобіль. З цілею покататися, захват автомобіля, можна так сказати. Я витащив ключ, у мене тоді ще на ключі машина була. Витащив ключ, швидко гаджет із машини. Чому таксисти постійно розмовляють з пасажирами? Розмовляють? Я розмовляю, коли хоче пасажир. Чому водії таксі краще за всіх розбираються в політиці? Знаєте, у нас як всі на кухні, так і в машині. Всі умні. Найнеадекватніший пасажир. Який він? Нетрезвые женщины. Они очень тяжелые пасажиры. Могут испортить салон, ругаться и так далее. Тяжелые мужчины крупные, если не трезвые, еще хуже. Их тяжело доставать с машин. Что дратует в профессии? Меня практически ничего не бесит, но состояние наших дорог и трафик в городе, пробки, конечно, к этому привыкнуть сложно. Найэкстремальнейшая поездка. Поездка в аэропорт. Я вез летчика, который опаздывал на самолет. Там была подмена срочно. Из центра в час пик в Борисполь за 45 минут. Это было достаточно форсаж. Що робити, якщо у клієнта не виявилося грошей? Такі вопроси рішаються либо через диспетчерську, либо з клієнтом. Ну, були прецеденти. Можна визвати своїх водителей зі служби, які допомагають розбиратися. Ну, насильства ніякого нет. Ну, бувало по-разному. В основному клієнт віддає гроші. В
водії з табличкою таксі в аеропорту найбагатіші. По моїй статистиці, приблизно всі заробляють одинаково, тільки різними ресурсами. В аеропорту, звісно, тарифи вищі, поїздок менше. Що робити з п'яними пасажирами, які засинають біля своєї адреси? Були прецеденти, щоб і приводити в чувство приходилось, і на шатирі, і так далі. Ладно, барышня, которую пришлось заносить, барышня заснула. Я будить, она, да, проснулась, ну, идти она не могла. Пришлось реально просто брать на руки, благо девушка была скромной комплекции. Ідеальний клієнт. Який він? Ідеальний пасажир, який уважительно відноситься до тебе, який залишає приємні чаєві, який благодарить за поїздку. Той, який вважає те, що ти робиш для нього услугу. Друзі, усі ми навесні хочемо підживити організм вітамінами, намагаємось купувати більше овочів, не жалкуємо гроші на все це. І вважаємо, що чим дорожче вони коштують, тим, напевно, вони краще. Але ж наш експерт Михайло Жарков, який перевіряє зазвичай супермаркети, має власну відповідь щодо цієї тези. Давайте подивимось. Огірки по 80. Така середня ціна в магазинах на сьогодні. Як вибрати дійсно якісні овочі та зрозуміти, що в них приховується? Вітаміни чи отрута? Зараз дізнаємось. Ну що ж, ми зараз знаходимося в одному із столичних супермаркетів і бачимо помідори на будь-який смак. Ціни починаються від 64, 46 гривень, 66, 94. По-перше, чергово ми дивимося на сам загальний вигляд, тобто щоб шкіра була пружною, тобто не повинно бути пом'ятих. Якщо ви дивитесь на саму шкірку, потрібно звернути увагу, щоб не було ніякої пліснів, ніяких п'ятин. Тобто, ну ось бачите, гарний варіант. Щоб зрозуміти, що гарний помідор не обробляли для його краси хімікатами, він повинен пахнути, наче його щойно зірвали з городу. Тож нюхати овочі в магазині зовсім не соромно. Ну, цей помідорчик, на жаль, не пахне зовсім. Це йде мова про те, що під час вирощування помідорів використовують різноманітні хімікати. На жаль, ми навіть не знаємо, які. До речі, дуже зручно купувати томати на гілках, адже саме гілочка підкаже нам, чи свіжий цей помідор, чи ні. Бачите, ну гілочка вже трошки підсохла, тобто такий томат вже тут лежить довго. Ось. Вже є пліснява. Що роблять споживачі? Вони просто беруть інший, в якої немає пліснява. Але вони не задумуються про те, що якщо є пліснява, ось цей весь ящик магазин повинен зняти та списати, тому що грибок йде на всі інші поряд помідорчики, які ви навіть без пліснява, які ви будете купувати. З огірками на початку сезону теж треба бути надто обережними. Отруїтися ними можна швидко та доволі серйозно. Бачите, вони вже такі трошки старенькі стали. І вони м'які. Якщо вони м'які, тобто вони вже всередині, коли ви їх розріжете, там вже буде неякісні, вони вже будуть трошки ті, які ви можете просто викинути. Якщо купуєте звичайну капусту, не забувайте придивитися до неї, адже продавці дуже часто знімають з неї верхній шар, щоб додати їй свіженького вигляду. Ось тут дивимось на ось цей корішочок. Якщо в качанчику, бачите, ось тут, вже не один раз знімали і знімали. Тобто це вже старенька капусточка, і вона вже довго тут лежить. Пекінська капуста найчастіше продається у плівці і від того дуже швидко псується. Тобто ми можемо в магазині спокійно ось так ось відкрити, трошки привідкрити і подивитися, чи немає там плісняви і чи вона ще свіженька. Ще один момент – запаковані овочі. Ціна на них виглядає начебто дешевшою. Є пакування від виробника і здається, що тут вже якість буде кращою. Але це тільки здається.
дивіться, є огірки 46,90, це ціна за 450 грам. Коли вони так зберігаються, бачите, вже почали трошки пітніти вони. Це йде мова про те, що були порушені температурні умови зберігання. Ще трошки вони полежать на прилавку та зіпсуються. Розгледіти в пакуванні гнилі овочі доволі важко. Тож будьте уважні і краще купуйте на вагу. Ну, думаю, в сітках набагато краще. Дивіться, тут 2,5 кілограми в цій сітці. Зараз подивимося, чи магазин обманює нас, чи ні. До речі, про вагу. Її також треба перепровіряти. Адже бувають випадки, що в магазинах добряче підкручують ваги та дурять покупців на неіснуючих грамах. Дуже приємно, що магазин не обдурює. Дійсно, 2 кілограми 600 грамів, навіть більше поклали. Картопля зараз не дуже дорога, але навесні вибрати якісну доволі важко. Часто трапляється вже зіпсована, чорна всередині та непригодна для вживання. Яку ж краще купувати? Картопля, яка не помита, коштує 10,90, а картопля, яка помита, коштує, зараз я знайду, трошки 17, тобто майже в 2 рази дорожче. Якщо не знаєте, яку купити, шукайте стікер, читайте маркування та беріть найсвіжішу. Як правильно обрати правильну машинку і правильно нею користуватися? Дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Техніку вже не можна назвати проривом сучасності. Швидше – життєвою необхідністю. Пральна машина. Без неї, як без рук, без настрою та й без вільного часу. Тож, час обрати додому помічницю. Почнемо. Пральні машини можуть бути автоматичними та напівавтоматичними. У першому випадку все контролює повністю машина, у іншому деякі процеси доведеться робити самостійно. Які функції повинна мати пральна машина? Швидке прання, еко-прання, інтенсивне ополіскування, таймер запуску, можливість поставити прання на паузу, прання парою на випадок, якщо в домі є діти чи алергіки, система контролю дисбалансу для того, щоб зменшити рівень шуму та вібрації. Також буде корисною система піноутворення. Який тип завантаження зручніший? Залежить від того, як зручніше саме вам. Моделі з вертикальним завантаженням часто вибирають у ті ванні кімнати, де мало місця. Для них дуже зручні, тому що не потрібно нахилятися, щоб завантажити речі. Але на таких пральних машинах зберігати речі не вийде. Моделі з фронтальним завантаженням, вони більш універсальні і можуть бути різних габаритів. На таких пральних машинах можна зберігати речі, які дуже необхідні у ванній кімнаті. Що таке смарт-машинки? Смарт-машина – це розумна машина з сенсорним або електронним керуванням, яка доповнена можливістю керування зі смартфона. Це може бути NFC, Wi-Fi чи Bluetooth. Таке керування є дуже зручним, тому що можна самостійно проводити діагностику пральної машини і розуміти, що з нею не так. Пластиковий чи сталевий бак? Сталеві баки – це довговічність, надійність та міцність, але вони мають свої недоліки. Це вартість, це шум, тому що вони не здатні гасити його, та низька теплоізоляція самого металу, тому споживання електроенергії буде більшим. Пластик – це другий за популярністю матеріал, який використовується для виготовлення баку. Серед плюсів – це низька вартість, хороша теплоізоляція, тому буде низьке споживання електроенергії, здатність поглинати шум та вібрації, також такий матеріал не схильний до корозії. Корисні поради щодо експлуатації. Що стосується правил експлуатації, перш за все, не перенавантажуйте машинку. Якщо ви користуєтеся порошком, але не вмикаєте попереднє прання, насипайте його у відділення з цифрою 2. Якщо ви вмикаєте попереднє прання, тоді вам підходить відділення номер 1. Якщо використовуєте рідкий миючий засіб, краще заливати його всередину в сам барабан, тому що він погано вимивається з самого контейнера. Визначтеся зі зручним для вас типом управління машинкою – автоматичний чи напівавтоматичний. Обирайте тип завантаження пральної машини відповідно до розміру ванної кімнати – вертикальний або фронтальний. Баки бувають сталеві та пластикові. Дотримуйтеся правил експлуатації пральної машини. Не перевантажуйте бак. Смачненьке ще не зіпсувало жодного ранку.
Друзі, голова партії «Голос» Кіра Рудик відповідала на питання нашої Олександри Кучеренко. Це цікаво. Давайте подивимось. Доброго ранку! Я Олександра Кучеренко, і у мене є 33 запитання, на які сьогодні відповість Кіра Рудик. Кіра Рудик – депутатка Верховної Ради 9-го скликання. До початку політичної кар'єри працювала в українській IT-індустрії. У 2019 році під час формування нового складу парламенту стала першою заступницею голови комітету з питань цифрової трансформації. А у 2020 році очолила партію «Голос», зайнявши місце Святослава Вакарчука. Незаміжня. Кіра, доброго ранку. Доброго ранку. У мене є до вас 33 запитання. Якщо готові, я поставлю зараз таймер. У вас буде 3 хвилини, щоб встигнути на них відповісти. Починаємо. Таймер пішов, поїхали. Ваша перша думка, коли сьогодні прокинулися? Буде насичений день. У чому ваша жіноча сила? В слабкості, звичайно. Найкраще, що ви вмієте робити? Керувати людьми. Як вас поза очі називають у Раді? Нова голова партії «Голос». Без чого ви не можете жити? Без викликів. Назвіть 3 головні риси успішної жінки. Наполегливість, систематичність та енергія. З яким стереотипом ви найчастіше стикаєтеся? Що жінка не може бути в політиці, не може керувати і взагалі не здатна на успіхи. Ви займаєтеся боксом. Коли в житті використали такі навички? Поки не вдавалося використати в реальному житті. Ну, в сесійній залі колись хотілося вмазати комусь? Хотілося, так, але я ж стримана. Це ще одна сила жінки в політиці. Політика це? Це про домовленості та досягнення. З чим у вас асоціюється Верховна Рада? З цим дзвіночком. Тик-тик-тик-тик. Пів. Оцініть ефективність роботи Верховної Ради від 0 до 5. Наразі десь 3 з плюсом. Чому Святослав Вакарчук залишив партію саме на вас? Він сказав, що він вірить в мене і може мені довіряти. Назвіть ключову причину розколу в партії. Немає розколу, є проблема росту. Як наразі цю ситуацію в партії прокоментував Вакарчук? Розберетеся. Яка ваша найулюбленіша пісня гурту «Океан Ельзи»? Сьюзі, мила моя Сьюзі, не тікай від мене. І так далі. Хто з жінок в політиці для вас гарний приклад? Ангела Меркель. Сім'я чи кар'єра? Кар'єра. Нафарбувати очі чи губи? Встигнути і те, і те, можливо, вже доїжджаючи на зустріч. Діор чи Дольче Габбана? Я люблю українські бренди. Що ви хотіли б собі купити, але не купили, бо дорого? Ще один притулок. У мене є притулок для котів, і я завжди хочу його розширити. Поки що це дуже дорого. Яка у вас автівка? BMW X5. Вона в мене залишилась ще з бізнесу. Коли заміж вдруге? Ох, це гарне запитання. Ну, цього року точно ні, бо це ж потребує багато планування. Ви входите у сотню найуспішніших жінок України. Що вважаєте своїм найбільшим успіхом? Це те, що я продала компанію за 1 мільярд, де працюють 1000 людей, і вони продовжують працювати в Україні. Ви продали стартап американської компанії за $1 мільярд. Що саме заробили ви? Скільки? До $1 мільйона. Наскільки з 10 балів ви оцінюєте нинішню владу? На 3. Маю на увазі уряд, який абсолютно провалив і вакцинацію, і всю підготовку до карантину. Опишіть одним словом Андрія Єрмака. Впливовий. Дениса Шмигаля. Невпливовий. Сергія Притулу. Енергійний. Володимира Зеленського. Візіонер, напевно. 3 речі, які роблять вас щасливою. Успіхи в роботі, спілкування з сім'єю та друзями, коли я бачу, що якісь дуже-дуже круті ідеї справджуються. Швидко продовжіть фрази. Головне зло для України – це? Війна з Росією. Я би ніколи не погодилася. На коаліцію з Росією. Найбільше я боюся? Висоти. Мені соромно, коли? Мені соромно, коли політики б'ються. Найбільше я ціную? Чесність та ефективність. Я зараз думаю про всіх людей, які зараз на нас з вами дивляться. І вони думають про нас, бо це було останнє запитання, 33-те. Я вас вітаю. У вас вийшло відповісти на всі 33 запитання за 3 хвилини. Дуже вам дякую, бажаю високих успіхів. Дякую вам, гарно. І гарного дня. Гарного дня. Зірки, як завжди, активні у Інстаграм. І що ж там коїться у зірковому житті, знає найкраще Тетяна Бродська. Давайте подивимося у нашому наступному сюжеті. Що ж там цікавого в Інстаграм зірок? Сінді Кроуфорд.
виросла дівчинка. Так нещодавно донька відомої американської супермоделі зірки 90-х, 19-річна Кая Гербер, відзнялась для популярного бренду «Топлес». І залюбки поділилась цими знімками в білизні і без в своєму інстаграм. Підписники в захваті від фото і порівнюють дівчину з її зірковою матусею Сінді у молодості. Хоча і сама Кая вже давно всім відома у світі моди і гордо продовжує сімейну справу. Як то кажуть, яблучко від яблуні недалеко падає. Віра Брежнєва. Ще одне яблучко, але ж і яка яблуня? Так напередодні відома співачка, екс-учасниця гурту «Віагра» показала в інстаграм своє фото в бікіні. Правда, чомусь парео прикрилась. От навіщо? З фігурою там явно все окей. Щаслива мама 20-річної дочки. Прокоментувала свій знімок Віра, маючи на увазі, що днями її старша дочка Соня Кіперман відсвяткувала вже свій 20-річний ювілей. Тож з цієї нагоди співачка разом з дітьми гайнула трохи на канікули в теплі краї. І тепер ось, подивіться на цю маму і цю доньку в купальниках. Анна Сєдакова. І ще одна колишня екс-віагра і багатодітна мама не втомлюється дражнити прихильників інстаграм своїми гарячими знімками. Так нещодавно Анічка позувала перед дзеркалом, чи то в боді, чи в купальнику, тим не менш засвітила свої оголені сідниці. Я взагалі спочатку подумала, що вона повністю гола. Ну нарешті то гідний контент, подумав мама і зайшов в кадр. Прокоментувала співачка. А, то вона мала на увазі он свого собаку. Але от скажіть, хтось там звернув увагу на нього серед квітів, коли побачив це фото? Особливо це питання стосується чоловіків. Леся Нікітюк. В кого собаки, а в кого коні. Так напередодні у своєму інстаграм популярна українська телеведуча поділилась з прихильниками ось такими красивими знімками в червоній сукні з Єгипту і розповіла про свою дружбу з кіньми. Цитую. «Якби ви знали, як я боюсь коней, особливо коли стою позаду. Коротше, на цьому фото в Єгипті мені прийшлось хряпнуть шампанського, щоб іміти таку непринужденість. Юний від, прокоментувала Леся. Ох вже ці дівчата, їм тільки привід дай хряпнуть шампанського. Володимир Остапчук. Не чоловік, а золото. Так популярний український телеведучий показав в інстаграм, як задовольняє свою дружину Христину Горняк у ліжку. Тобто приніс їй зранку ось в ліжко сніданок. Яка краса! Та й Христина не могла не похвалитись таким щастям у своїх ранкових сторіс. Ой, ну на таке ж можна дивитися вічно. Тому на цій щасливій ноті пішла я готувати собі сніданок. Друзі, далі у нас ще одна дуже цікава рубрика, яка називається «Ранок королівських традицій». Дивимось. Млинцеві забіги із пательнями в руках – це популярне заняття у Англії на Масляну. Панкейк Дей або жирний вівторок, як ще інакше англійці називають це свято. Правила такі. Потрібно бігти та підкидувати на пательні млинець. Перемагає той, хто найбільше підкине та зловить млинців за один забіг у 400 метрів. Особисто я не знаю, як стоячи на одному місці вдало перевернути млинець. Що вже говорити про якісь там змагання. Проте мають цілий рік, аби гарно потренуватися. Друзі, хочу вам нагадати про наш сайт ranok.ictv.ua. Там ви також знайдете усю інформацію, яка вас може зацікавити. Тож переходьте, читайте, переглядайте сюжети, випуски ранку. Все там також можете знайти. Так, друзі. Ну, а також варто знати, що за даними синоптик.ua, зараз у Києві плюс 11 і в день буде плюс 19. Я чекав на таку погоду, друзі. Ще й без зобидів, тож бережіть себе, пам'ятайте про карантин, про обмеження, бережіть себе.
близьких. І ми побачимось завтра. І не вірте всьому, що сьогодні кажуть. Сьогодні 1 квітня, я нагадаю. Побачимось завтра.